Guys, good afternoon! У нас вже не ранок, у нас обід. Ми вже з вами після обіду говоримо good afternoon. Пані Наталя викладає англійську у 3-му А-класі Балабинської гімназії. Трапляються перебої зі світлом і зв'язком, але тут же навчені працювати у таких умовах. Потім після уроків ввечері допрацьовуємо, виставляємо завдання. Поки всі навчаються онлайн, приміщення гімназії стало пунктом незламності. Тут є все необхідне на 3 доби одночасно для 100 постояльців, навіть найменших. Харчування для дітей, засоби гігієни. Кожна з мам може прийти, є пелюшки навіть для дітей на всяк випадок, пеленальний столик. Це невеличка кухня, де можна приготувати поїсти, але є й готові сухі сніданки. Тут батьки з дітьми можуть переночувати. Все, що необхідно. Щоб діти не сумували, облаштували ігрову кімнату. Вона ж – тимчасовий навчальний простір. Діти навіть матимуть можливість тут вчити уроки, якісь заняття вже можемо проводити з психологами, з логопедами. Роботу пункту забезпечують 2 генератори загальною потужністю більше 20 кВт. Аналогічний пункт незламності на 100 людей розгорнули і в Кушугумській гімназії. Якщо, звісно, прийде більше, то ми зможемо розмістити більше. Тут готові обігріти, накормити і тимчасово прихистити. Були такі випадки, що просилися і на ніч. Зарядити мобільні, зігрітися чаєм або просто поспілкуватися. І вкотре довести, що українці незламні. Ми переживемо, перетерпимо все, і все буде Україна.